Упродовж останніх місяців у Прилуках активно обговорюється питання перейменування ряду вулиць, провулків та проїздів. У багатьох жителів міста цей факт викликає занепокоєння. Оскільки їм обійдеться зміна документів після перейменування вулиць, та зрештою, що їм робити у цій ситуації? Так, аби заспокоїти мешканців, у Центрі надання адміністративних послуг міста Прилуки дали роз'яснення. Чи необхідно змінювати реєстрацію місця проживання в паспорті? Ні, не треба, тому що зміна назви вулиці не є перереєстрацією місця проживання. Це тільки буде тоді, буде перейменуватися, коли прийде до нас людина за отриманням іншого паспорта або просто у зв'язку з реєстрацією місця проживання на інше місце проживання. Тоді, звичайно, що буде вже нова назва вулиці. Але наразі уряд відмінив штампи в паспорті, тому штамп вже в паперовому вигляді в паспорт ставиться не буде. Якщо паспорт в формі ID-картки, то буде просто зміна автоматична в застосунку «Дія». Тобто це мобільний застосунок і автоматично буде підтягувати вже нову назву вулиці. Тобто не треба панікувати, все буде добре. Чинним законодавством не передбачена і необхідність внесення змін до документа про право власності на нерухоме майно. Тому ділові папери залишаться дійсними і ніхто не має права вимагати їх заміни. Знову ж таки, до реєстраторів звертатися не потрібно. Документи є правом власності, вони незмінні і вони є єдині. Тобто, знову ж таки, коли вже після перейменування вулиці до нас звернеться людина, от тоді вже буде підтягуватися нова назва вулиці. Втім, у разі перейменування вулиць виникає потреба змін у найменуванні чи відомості про місце знаходження юридичної особи. Так, тут зміни є, тобто треба звертатися до державного реєстратора юридичних і фізичних осіб-підприємців, і вона вже буде змінювати назву юридичної особи, тому що не назву юридичної особи, а вулицю, де розташована юридична особа. Також юрособам необхідно повідомити банки і контрагентів про зміну реквізитів у чинних договорах, виготовити нову печатку, бланки тощо. Водночас слід зазначити, що граничних термінів для внесення змін немає, тому юридичні особи та ФОПи можуть самі вирішувати, коли це необхідно зробити.